Вітаю вас, дорогі друзі, всі натхненні посіновувачі неймовірного всесвіту ароматів. Мене звати Юлія Олійник, я запрошую вас до себе на гостини. І сьогодні, друзі, формат відео, який ви дуже полюбляєте. І я полюбляю такий формат. Друзі, сьогодні розпаковочка. Не знотіно, друзі, це розпаковочка, вже друга розпаковочка. Вдруге до мене приїхав подарунок від моєї підписниці Анастасії з Тернополя. Друзі, мені дуже приємно. Дякую тобі, Анастасія, за увагу, за те, що ти дивишся мої відео. Мені дуже приємно. Оцей коннект з вами, енергообмін з вами. І те, що ви радуєте мене своїми любімками, мені це дуже і дуже приємно. Друзі, я знову повторюю, що я ніколи не запитую у своїх підписників, які хочуть мені зробити якісь подарунки, свої любімки подарувати, чи свої власноруч виготовлені іграшки, як, допустимо, от Олександра мене задарює теж своїми іграшками, які вона золотими ручками робить. Друзі, я дякую вам. І от уже другий подарунок від Анастасії. Я не знаю, що там, друзі, що за ароматики, що за любімочки. Залишайтесь зі мною, якщо вам цікаво. Поїхали. Але перед тим, як я розпакую, друзі, напишіть в коментах по добрій традиції, так скажемо, на моєму каналі тут і в телеграм-каналі моєму Арома Всесвіт, на який я вас закликаю підписатися, якщо ви ще не підписані. Друзі, ви знайдете для себе однодумців. Там у нас такий душевний конект за життя, знаєте? Додавайтесь. І отже, друзі, напишіть прямо зараз в коментах, який у вас сьогодні аромат дня. Дякую вам. Дотримуємось наших традицій. Ну і, звичайно, поки я розпаковую, попрошу вас підписатися ще й на мій цей ароматний канал, якщо ви раптом не підписані. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки, дизлайки, що вас душа бажає. Коментуйте, будь ласочка. Пишіть свої враження. Друзі, ну що? Тут уже все Анастасія так запакувала. Шелест. Емуся, дивися. Ти будеш гратися, ти любиш. На, Емусінька, на. Друзі, ну що, дуже цікаво. Отак все виглядає, заінтригована. Анастасія, що ти в цей раз, дорогенька моя душа, мені тут приготувала? Мені дуже приємно. Дякую тобі, сонечко, за увагу, за перегляди, за підтримку і за ваші любимки, із якими ви ділитесь. Друзі, і першим ароматиком-акробатиком я відкриваю суперпопулярний аромат в бренді Тезорі Д'Орієнте, друзі. Та-та-та-тан! Це саме Фіоре дель Драгоне. Друзі, в мене є цей аромат, це вже в мене буде дублік. У мене вже є начатий. Це дуже популярний в тезорчиках аромат. Напишіть в коментах, в кого він з вас є. Дякую, Анастасія, знову по своїй же традиції. Дякую тобі, сонечко. Виписала мені всі пірамідочки одразу. Офіціозики написала мені. Друзі, група ароматів. Східні квіткові. Верхні ноти, які нам дає маркетингова піраміда з фрагрантики. Мигдаль. Пітахая абрикос. Ага. Ой, хороший, хороший. От я його люблю. Середні ноти. Жасмин, тубероза, іланг, апельсиновий квіт. І базові ноти. Ваніль, сандал, амбра і мускус. Друзі, нав'ю повний флакон. Анастасія мені надіслала. Друзі, він може або подобатися, або не подобатися. Середнього не дано. Я вам хочу одразу сказати, що я до нього не одразу, так знаєте, рішилась, так скажемо, на покупку. Я кругами вокруг нього ходила, але все ж таки я його собі придбала. І я рада, Анастасія, що в мене буде дубль цього аромату, тому що зараз, в такий період, коли почалась осінь, почало холодати, і я почала його носити, і по-новому от це звучання я змогла по-новому його оцінити. Він постояв. І зараз я слухаю його і розумію, що для цього періоду, для цієї пори року, да, як зараз, це ідеальне звучання. Друзі, хоча він не всім може подобатись. Його або любити, або ненавидіти. Я його люблю.
Мені він дуже подобається. Зараз, от знаєте, я не можу вам сказати, що він мені конкретно нагадує. Чесно вам скажу. І які там порівняння, я не дуже пам'ятаю. Я ж не ведусь на маркетингові піраміди, оця вся тема. Я ж не ведусь на оці доре мі до редо. Я дякую, Анастасія, що ти фрагрантіковські теми мені написала, щоб зекономити і мій, і ваш час. Мені це дуже, знаєте, легше зараз для Сьомки, тому що я вже сьогодні відзняла 5-й тур сліпих зетестів від Крістіана. Якби в мене носик підуставший. Я все знімаю в один день, тому що просто в мене наступний теж день загружений, і мені просто не буде коли фізично відзяти цю зйомку. А тягнути так довго з відео я не можу вам, поки це все змонтується. Тому я дякую тобі, Анастасія, за те, що ти постаралась і виписала мені всі пірамідочки офіційні. Друзі, ну мені це подобається, напишіть в коментах. Це супер хіт Тезорі. Що він вам нагадує? Куди він вам репліка? Чи він вам самостійний? Він мені все ж таки плюс-мінус самостійний аромат. Мені він подобається. В ньому все збалансовано, і сладость, і така туберозна, така масляність, яка в ньому є. І тілесність, і кремовість. І доглядовість, і мильність, і фруктовість, і все тут збалансовано. Хорошо. Мені подобається. Зірок з неба не хватає, друзі. Але зараз в оцю погоду, в оцей температурний режим, це гарно звучить. І цей аромат мені подобається. І я рада, що він у мене тепер в дублі. Дякую тобі, Анастасія. Друзі, напишіть ваші враження. Дуже приємний подарунок. Так, ну заварюйте собі каву, чай, тому що тут ще багатенько красавчиків. Покавуємо, почаюємо. Друзі, поїхали далі. Вау, сьогодні вечір тезорчиків. Анастасія, ти моє сонечко. Друзі, Анастасія, я дуже люблю цього красавця. Royal Oud Тезорі Дорієнте. Я його дуже люблю. В мене є банна лінійка, вона вже закінчується. Там є для душа, всі теми. Royal Oud. І є в мене теж оцей флакон, і він у мене закінчується. Я люблю. Оцей один з моїх фаворитів в тезорчиках. Напишіть ваші враження, друзі, про Royal Oud. До речі, це цей Oud. Я знову повторюсь, моя підписниця мені писала в Телеграмі, що шукає аромат удовий. Як, з якого уда почати? Тому що їй важко на уда налаштуватись. Ну, тому що уда – це дуже важко багатьом людям. І парфзахоплені люди натхнені, все ж таки вони хочуть налаштуватись на уди, і їм треба знайти свій уд, з якого треба почати. Носити удові аромати. Ось, друзі, з цього можна почати. Він не придуше, не задуше. Стійкість плюс-мінус 2-4 години. Друзі, але залежить від того, куди ви наносите. Дивіться, от я якщо зараз, давайте, я нанесу, от я вам покажу, допустимо, я нанесу, от як зазвичай нас вчать, да? Но наносить сюди, да? На внутрішню лінію, де венки в нас розположені, руки. От я сюди нанесу зараз його, і ось сюди, на обратну сторону. І що я вам хочу сказати, в мене середній тип шкіри, я вам уже не раз це повторюсь, бо я не знаю, що таке гаряча, холодна, голодна, не голодна і так далі, жирна, суха. Для парфумерії я не знаю, що таке гаряча, холодна і так далі. У мене, значить, якийсь середній тип. Друзі, дивіться, якщо я сюди наношу, тут у мене взагалі нічого не держиться. Все розвалюється, нестойко і так далі. Взагалі тут нічого не тримається. Якщо я наношу сюди, на цю точку, це зовсім друга пісня, розумієте? Тому один і той самий аромат, чому ми теж по-різному стійкість, шлейф, звучання оцінюємо. Комусь стойко, комусь шлейфове, комусь взагалі ні о чому. Дивлячись, на які точки свого тіла ви наносите. Де у вас оці точки, які лучше розкривають аромат, ви самі маєте їх знайти. Тому що коли кажуть за вуха, от да, за вуха. Я взагалі ніколи з дитинства не розуміла, що за вуха. Вибачте, там самі такі жирні міста, вибачте, давайте будемо чесними. Воно що, типа, той жирок там закріпляє парфум, чи що? Я не можу розуміти, чому за вуха. Воно там все потіє, зажирнюється, там заводяться всякі мікроорганізми, там якісь висипання можуть бути. Я ніколи не розуміла, чому от за вуха є, люди прям намазують. Чому не можна просто на шию? Я наношу або на шию, сюди рідко наношу, бо воно буде сильно давати, в декольте. От Кріс мені, Крістіан, привіт, Крістіан, писав, надо в декольте.
Ну, я не знаю, в декольте я ніколи не наношу, це теж, знаєте, що ходить задихася. Ну, я це не розумію. Я наношу, мені надає, я жестикулірую, я махаю руками, мені надає волосся. Я наношу або на волосся, або ось сюди. Якщо в мене відкриті руки, я вам вже говорила, я наношу на плече і знову на зовнішню сторону. І на зовнішню сторону ліктя, тобто сюди. Не сюди, якщо я сюди нанесу, друзі, те саме, воно розвалиться. З'їде не туди, не буде нестойки, один і той самий аромат. Розумієте, чому я нанесла зараз сюди і сюди? І це з оцих точок буде абсолютно по-разному він розкриватися. І з оцього положення, з цієї точки, він буде звучати нормально, по-людськи, так як треба. І він буде стойко триматись мінімум 4 години. А тут він злетить буквально... Друзі, ну це мій підхід. Ви кожен має для себе знайти, так скажемо, точки такі... Інтересні точки, енергетичні точки знайти, свої енергетичні точки, які розкриють всю красу ароматів, які ви любите. Якщо у вас ці точки на п'ятках, ізвініте, можете наносити на п'ятки. Ну, як в Древньому Римі, да, здається, от не пам'ятаю, хто відомий такий персонаж історичний римських часів, Римської імперії, він наносив парфуми. От я поцікавлюся, я от не можу згадати, друзі, я просто цікавилась історією парфумерів, звичайно, багато читала на цю тему, дуже багато років я з цим увлікаюсь. І я пам'ятаю таку історію, що він наносив ароматичну смісь, яка тоді була а-ля парфумерія, він наносив на ступні, на внутрішню, ну, на ступню на свою. І він коли взував сандалі, воно йому благоухало, і всі жінки млєли вокруг нього. Пам'ятаєте, за нього була така точка, там, на ступнях, він наносив і балдів сам от свого аромата, і всі балділи вокруг. Якщо у вас це на п'ятках чи на стопах, наносьте на п'ятки чи на стопи. Друзі, все індивідуально, тут одного рецепта не може бути. Ну, те, що на волосі сідає, наношу делікатно, да, на, якщо я шарфіки ношу, на тканину трошечки. Ну, якщо ми беремо шкіру і точки наші на шкірі, ви виробите для себе свою методику, де у вас краще звучать одні й ті самі аромати. Ви маєте це особисто, це кожній людині, я думаю, в кожної людини це унікальні такі енергетичні точки, які розкривають парфуми. І отже, от я зараз слухаю його з цієї руки. Ой, і тут. Друзі, ну, спробуйте. Погуляйтесь в таку гру, коли у вас буде час, помедитіруйте над цим. І повірте мені, коли ви знайдете для себе оці точки, аромати, може, які вам не подобались, чи якісь вам вмазались якимись не такими, чи якісь нестойкими, чи якимись ніячим, вони по-новому для вас можуть розкритися. Розумієте? Це дуже цікава тема. Друзі, отже, це було таке ліричське відступлення. Дивіться, яку роботу Анастасія проробила, які талмудики понаписувала мені. Сонечко, дякую тобі. Значить, випуск цього ароматику Royal Oud, це один з фаворитів в тезорчиках. 2013 рік випуску, група ароматів. Східні деревні. Верхні ноти – ладан, мандарин, перець, фрезія. Середні ноти – бензоїн, персик, гвоздика, конвалія. Базові ноти – мед, амбра, спеції, дерево, агар, удове дерево. Східні ноти – деревинні ноти, пудрові ноти. Клас, я його люблю, друзі. Причому, що тут пишуть верх, серце і база, вони мені все одно лінійно звучать. Тезорчики, вони, як і наші чернівецькі парфуми, аромапарфуми, звучать лінійно більш. Але класно. Це супербюджетні аромати. Дякую тобі, Анастасія, за таке щастя. Друзі, ну що у нас сьогодні вечір в Тезорі Девірієнте? Ой, я вже бачу, що це те, що я люблю. І те, що в нас в офлайні, я брала всі свої красавці, які в мене є тезорчики. В мене їх, друзі, 5 штук, до того, як мені Анастасія свої любімки прислала в подарунок. В мене, значить, 5 тезорчиків, і я їх брала в епіцентрі у нас, в парфумерному бутіку в епіцентрі, де в них люксик, перелюксик, бюджет і всяка темочка така хороша, інтересна, де... Ярдлі, оці всі такі бренди, полулюксові, люксові, Ульдік де Варенце, і там, звісно, тезорчик є. Ось цього красавця ніколи не було в парфумованій тімі. Були тільки свічі, крем для тіла в мене був, дезіки, оця вся тема. А без затесту я не хотіла брати на сайті. Я беру все, стараюсь після затеста. І отже, от Анастасія мене порадувала. Зараз я вперше для себе і для вас буду
слухати цю красоту. Це саме, друзі, Тезорі Д'Орієнте, Міра. Я дуже люблю Міра, в мене був крем для тіла Міра. Це дуже класний аромат. Ой, клас. Два пшика роблю. Ой, хорошо. Ладанна тема. Православна. Ладанна тема. Друзі, це красота. От у нас його в офлайні ніколи нема. От я брала в епіцентрі і деякі екземпляри по акції вихопила. Отакий, до речі, красавчик. Я в телеграмі писала в своєму. Отакий красавчик я в Ашані по мега-акції надибала. Не могла пройти мимо. Була хороша акція в Ашані. Я теж собі взяла. Там. Но цього дружочка в офлайні я ніколи не бачила. Якщо б я його, звісно, надибала в офлайні, я б його взяла. Красавець. Дякую тобі, Анастасія. Друзі, ну це вже звучить по-взрослому. Прям по-взрослому. Це прям хорошо, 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 благовонно, ладанно. Оце вже в сліпому затесті, ну, не навіє вас на Тезорі Д'Орієнте. Що це бюджетна тема парфумірна. Ой, хорошо. Спеціево, благовонно, ладанно. Красиво. Так, читаємо офіціоз, друзі. Ой, Анастасія, сонечко, дивіться, які все повиписувала таким акуратним почерком. Тезорі Д'Орієнте Міра. Група ароматів східні, само собою. Верхні ноти апельсин, бергамот, півонія. Середні ноти мирра, амбра, бензоїна, попонакс. Ну, середні ноти все, що можна в ладані будь в парфумерії з ладана, православного саме, що я називаю. Все тут є. І міра, і амбра, і бензоїн, і апопонакс. Базові ноти ваніль, сандал, мускус, кедр. Понімаєте, нічого не зудить. Нічого не свербить. Нічого не пересушиться. Все в балансі. І сухості, і мильності, і сладості, і спеціовість, і благовонність. І дерев'яшастость, і цвіточність. Все в такому балансі. Друзі, оце красотінь. Хто любить таке направлення? Клас, дуже мені подобається. Друзі, ну що, у нас сьогодні, я бачу, Тезорі Д'Орієнте, вечір тезорчиків. Клас. Буде скоро великий обзор на Тезорі Д'Орієнте. Готуйтесь, друзі, завдячуючи Анастасії. Добавлю свої екземпляри і ті, що Анастасія подарувала. Ну, це суперхід. Його вже неодноразово в моїй рубриці «Аромат дня» в телеграм-каналі мої підписниці показували ось цю красоту. Тезорі Д'Орієнте. Де Верде Матча. Матча Грін Ті. Ніколи його не тестила, в офлайні не бачила. Ніде, друзі. Але мої підписниці в рубриці «Аромат дня» нахвалювали мені цей ароматик. Ой, я вже чую, що це хорошо. Ну, звісно, Green Tea, ви ж розумієте, куди він нас навіює. Ой, як хорошо, друзі, це хорошо, у мене сльози на очах, це хорошо. Це, звісно, зелений чай Елізабет Арден, але це не дюб, прям дюб-дюб, дюбний такий, знаєте, ні. Ой, ну це хорошо. Ну це ніколи не вийде із моди. Це хорошо. От Френсіс Кіркджан, от замутив тему. В 99-му році, до речі, аромат, да? Green Tea, якщо ми беремо. От замутив тему. До сих пір скільки варіацій на Green Tea. Це ж не складний, як би казалось, аромат там, да? Лімбон, імбір, медовий, зелений чай. Холодний, охолоджений, такий з льодом, да? Казалось би, ну, все просто. Бачите, все геніальне просто. Все геніальне дуже просто. Друзі, красиво, тут ще якась спеція, крім імбіря, тут ще щось є інтересне мені. А, свіжість таку дає. А, хорошо, це хорошо. Ой, дивіться, яку Анастасія роботу проробила. Ну, подивіться, які талмудики. Нормальні піраміди вони пишуть. Не як кіт наплакав, а по-людськи.
Значить, група ароматів «Деревні ароматичні», «Матча Грін Ті» та «Зорі до Орієнти», випущені у 2019 році. Верхні ноти – бергамот, кардамон, гіркий апельсин, перець, мандарин. Я ж кажу, що спісивість якась є, крім імбіря. Це такий перчик. Середні ноти – зелений чай, чай матча, неролі, жасмин, конвалія, троянда. Базові ноти – мускус, кедр, амбра, сандал. Друзі, це красота. Я тепер розумію, дорогі мої підписниці і підписники, хто любить цей аромат, що ви його так любите. No comments. Підтримую. Так. Ну що, класика жанра? Ой, ну, звісно. Звісно, друзі. Супер-хіт. Мускус б'янко. Білий мускус. Це перший аромат, з яким я познайомилась в лінійці, взагалі та «Зорі до Орієнти». В мене був аромадифузор для дома свого часу. І минна баяна мильна тема. І яка хочеш тема. Все, що може бути з цієї лінійки, в мене було, окрім цього аромату чомусь. Так, де мій блотер? Де блотери? Якось я ходила вокруг нього кругами. І коли я вже захотіла його придбати, я, по-моєму, Анастасія, ми колись переписувались, що його, він у нас в офлайні, я кажу про епіцентр, який неподалік мого дому, де оці всі тезорчики продаються, саме оцей аромат зник. Якби аромадифузори, оці всі гелі для душа, оця вся минна, баймийна, банна, постірочна тема, все це є. Цього аромату вже давненько немає в наявності. Ну, звісно, це альдегідна чистота, альдегіди не густі, не плотні, не сильно запудрені. Класична, звісно, тут касандра мені маяче. Голдісіме Ульрік де Варенс, якщо ми беремо бюджетний сегмент, да? В цінову політику. Звісно, оці всі Шанель номер 5, облегчена версія, оде туалет, оці такі. Це дуже облегчено звучить. Красивий аромат. Все тут збалансовано. Аромат чистоти, благовонності. Делікатна тут мені церковність. Є теж православна така тема. Особливо свічка. Якщо ви пробували аромасвічка ароматична з цієї лінійки, вона дуже прям якось ладано церковно даже пахне. Олібанумно. Тут теж це є акорд. Такий красивий аромат. Я не можу. Як я люблю це направлення? Як його можна вважати бабулькиними ароматами? Це красиво. Це і пані Валєвська класік, щось отаке є. І Фіджі є. Ну це ніколи не вийде із моди. Я це дуже люблю. Бачите, я нанесла Royal Udik сюди. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Хороші аромати, друзі. Так, ну що я бачу? Ще два ароматика, друзі. Дуже я зацікавлена, що це таке. Зараз будемо розвертати цю карабінь. Антистресове відео. Як мені моя підписниця писала. Ваші відео для мене це ASMR. Дуже модне сочетання букв. Ну, мені приємно, друзі, що ви релаксуєте під мої відоси. Так. Body Shop. Веганська якась лінійка. Перший раз бачу, не знаю, що це за бренд. Друзі, називається British Rose. Eau de Toilette. British Rose. Бачите, дорогі мої підписники, Анастасія, ти для мене відкриваєш світ парфумерії, бренди, про які я й гадки не мала, друзі. Я ж відстала від життя, я ж не ганяюся прям. Я не фізично, не реально за всім гнатися. British Rose. Анастасія знає, що я люблю рози у всіх їх проявленнях, якби я трояндова душа. Я люблю рози, дуже люблю. British Rose. Interesting. Very interesting. Vegan написано. British Rose, Eau de Toilette, vegan. Body Shop, друзі. Так виглядає це щастя. Фокусується вам. Я сподіваюся, що по світу вам нормально. Я хотіла зробити таку, знаєте, вечірню тему затишну.
Ух ти, хороший такий спрейчик. Два спреї я зробила. Хороший спрей. Нажаття я зробила. Ой, ну хорошо. Оце ніколи не вийде з моди. Звісно, хтось буде шарахатися. Хто не любить рози, проходьте мимо. Хто любить рози, вам сюди. Розочка така чиста, мильненька, мускусна. Но не монталівна, ні. Но роза душиста. Хороша. Роза така чуть-чуть епохи міленіума. Оця парфюмерна роза 2000-х. Miracle Lancome, оця роза, яка там, я чую. Miracle Lancome. Miss Dior Blooming Bouquet. Ну такі рози, понімаєте, припилені в міру. І вони на воді, на хорошій водній основі мускусної. Ось зараз він набирає об'єму. Мускус тут, мабуть, амбро-дерев'яшистий, друзі, але він не зудящий. І не буде виїдати мозги окружаючим. Свербіть і зудіть не буде. До мозгів, понімаєте, до макушки. Розочка. Свіжа, рожева, прямо така, бутон прямо запашний. Мій Біг Бен вас вітає. British Rose і Біг Бен. Це такі троянди кінця 90-х, начала 2000-х, які я дуже люблю. Це вже такий аромат на грані, вже от-от і перейде оця мода, коли компотів почалась. Туди, в 2010-х. А це ще до компотів, понімаєте? Коли вже мускуси не просто мокрі, водні такі, а чуть-чуть вони з амбро-дерев'яшистими полутонами, кедро-сандаловими, ну не зубодробільними, не сверлящими, не висверлюючими до макушки, понімаєте? Хороший скрипучий мускус, такий білосніжний, такими сніжними сугробами морозними, і той мускус підскрипує, як сніг скрипучий під ногами. Скрип, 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 скрип. Анастасія, дякую тобі. Відкрила ти для мене відкриття парфумерне. Навіть не знаю, скільки це коштує. Понімаєте, це так пахне, я не можу сказати. Це дешево. Чи це дорого. Це пахне професійно скроєним, збалансованим ароматом. От в сучасному люксі. Ну я хочу в сучасному люксі, що це таке в сучасному люксі. Такого зараз нема. Вони зараз зроблять, понімаєте, в сучасному люксі модному. Ось цю композицію запхають туди амброчний той мускус, і він буде сверліть, висверлювати буде. І вам до мозгів, і всім окружаючим. Я як чую ці мускуси в транспорті десь, чи ще, я не можу, я в транспорті їду, там стоїть дівушка з парадоксіною від Прада. Там, 5 метрів від мене, а я вже той зубодробільний мускус висверлюючий, я його чую. На такій відстані. Які це шліфи, вони ще й такі мігадіфузні. Ну не носіть оце, оцю попсядю, я вас умоляю. Або дозіруйте її. Та мені що дозірувати, що не дозірувати, воно сверли, воно сверло. А тут все збалансовано. Ой, хорошо. Анастасія, сонечко, дякую тобі. Так, читаємо, друзі, офіціозік. The Body Shop British Rose, група ароматів квітковий, випущений в 2014 році. Друзі, верхні ноти бергамот, танжерин, середні ноти трояндова вода, водяна лілія і півонія. Базові ноти мускус, персик. Ну дивіться, я ще так багатенько тут учуяла. Ну опять я в основному по базам мускус, звісно, я сразу викусила. Водні акорди, водяна лілія. Хороший аромат, дуже приємний. Дуже багато кому він сподобається. Клас. Це для мене приємне відкриття. Я таке направлення дуже і дуже люблю. Я навіть хочу його нанести. На волосся. Да, він такий, до речі, дифузний, інтенсивний. Це Eau de Toilette. Мені здається, що я не знаю, як він зараз по стійкості буде. Я ще з ним знайомлюся. Але одразу хочу сказати, друзі, кому цікава ця тема, що це буде мега-дифузія. Особливо з волосся, це буде дифузить. І оцей мускус, він такий чистенький. З водяної лілії він мокренький, але він чистоту дає.
О, зараз ось я на шкіру нанесла, друзі. Звісно, я тут почитала, що тут персик є. От зараз я коли вже нанесла його на кожу, і зараз я почула отчутливо цей мускус з персиковими полутонами. Да. Зараз це треба на кожі все тестити. На блотері основний акорд трояндовий виходить. Мускусний, трояндовий, чистенький такий. Припудряний на мокрому такому мускусі. Білосніжному, скрипучому, такому чистому. А от з кожи я зараз чую. Персиковий полутон з кожи виходить. На блотері взагалі персика немає, друзі. Ну, класний ароматик. Так, і щось такий увесистий, дружок, теж, друзі, я заінтригована. Що це? О, та ти що, Анастасія? Друзі, отака бадья важкелезна. Івроше. Plain Soleil Eau de Parfum. Друзі, оцей дружок був у мене на одному із турів сліпих затестів від Крістіана. І цей аромат мені дуже сподобався. Дуже сподобався. І бачите, Анастасія мені повний розмір, дивіться. Новий флакончик мені подарувала. Тому що Yves Rocher якось, оця парфумерія каталожна, вона пройшла мимо мене. Розумієте, Yves Rocher якось от каталожну парфумерію я люблю, я вам це 100 раз талдонила вже. Але якось саме Yves Rocher пройшла мимо мене. Вже на неї в мене не хватило, не вистачило уваги і зацікавленості. От Yves Rocher і Faberlic якось от всігда вони мимо мене, взагалі мімо. Нічого в мене з Faberlic ніколи не було. І Yves Rocher нічого взагалі ніколи не купувала з парфумерії. Те, що з'явилось у мене, це все подароване вами, дорогі мої підписники. І от ще один, так скажемо, екземпляр, ой, так скажемо, в мою колекцію і в невеличку родину саме Yves Rocher. Aromatic Plain Soleil. Він мені дуже сподобався на затестах. Ну так широко, звісно, з Yves Rocher саме на сліпих затестах. В мене декілька екземплярів були. Познайомив мене з ними Крістіан, звісно. Ой, хороший цей аромат. Да. Дуже мені приємно. Анастасія, що ти мені подарувала повний флакончик новий цього щастя. Друзі, дуже він мені сподобався і в затестах, і зараз я дуже рада, що він у мене є тепер, цей аромат в повному розмірі. Yves Rocher Plain Soleil, східні квіткові групи ароматів, друзі. Випущений у 2019 році. Fabrice Pellegrin, парфумер дуже відомий, дуже популярний зараз. І ця популярність, знаєте, обумовлена дійсно не розпіаріністю, не розкрученістю якоїсь хайпової, а дійсно великим талантом художника, митця і композитора ароматів. Фабріс Пелегрін, дуже мені подобається його стиль, його почерк. Ой, зараз я зараз залипну на ньому, друзі, це краса. І в сліпих затестах я на ньому залипла, я прям на ньому залипла. Сліпий затест, він же нам дає саму об'єктивну картину для нас особисто. Коли ми не прив'язані, знаєте, до бренду і так далі. Друзі, ноти аромату, акорди основні. Індійська тубероза, іланг-іланг, австралійський сандал і гватемальський кардамон. Чотири ноти ось, да, я пам'ятаю, і в затестах я не те, що возмущалась, але я не могла повірити, що тут тільки чотири основні акорди. Звісно, ні. Тут і ягодні теми є. Кромі туберози, звісно, тут гарденія, жасмін. Трояндова тема, виноградна якась є тема, ягодна тут є. Може, навіть смородіновий лист тут є. Понімаєте? Сандал тут не в одиночку, він тут з пудрою ірисовою є. Або така фіалка тут, лист фіалки може навіть є. Або навіть і лист фіалки, і ірисова пудра. Навіть чуть помадна. Кардамон, само собою, який тут указаний. Іланг тут теж не в одиночку, тут є флер д'оранж. Понімаєте, тут флер д'оранжовий, ягодні теми, білоцвіточні. Ось сідаючи на сандалових подложках, і це тренд, який вже не виходить, ну більше 10 років. Цей тренд уже прям в моді в парфумерній, в попсовій моді парфумерній, і він не виходить з цих трендів. Це сподобається тим, хто любить My Way. My Way Intense. Унгаро, мій любимий. У версії Френсіса Керджана, звісно, сюди. Хьюго Босс, Deep Red, звісно, сюди. Еліан, Тірі Мюглер, сюди.
Лінтерді, сюди, лібре! Все сюди в цей компот закидаємо, тому що це фльор-оранжеві, ягодні, тіми. На сандалової подложки, понімаєте, дерев'яшистої. І це все білоцвіточна тема, оця, як я люблю гарденії, туберози, жасміни. Тут все дуже збалансовано. Друзі, я задоволена дуже цим подарунком, Анастасія. Мені дуже приємно. Ти мені подарувала таку радість. Відкриваю для себе Ів Роше. Ніколи нічого з них не купувала. Якби. Ну, бачите, мимо мене ця парфумерія пройшла. Але завдячуючи вам, ви мене з нею знайомите, друзі. Дуже мені приємно. Відкриття, звичайно, звісно, для мене British Rose. Дуже приємне відкриття. Ой, як я це люблю. Я прям це люблю. Це ніколи не вийде із моди теж. Ну, це красотінь. І, звісно, дякую тобі окремо ще, Анастасія, за тезорі, де орієнти. Друзі, хто там сильно перевозбуждається, вибачте за вираження, за тезорі, що хто там пішов з того ринку, ви знаєте, за кого ще не пішов, узбагойтесь, кого це нервує. Друзі, там ніхто нікуди не пішов, понімаєте? Ну, подивіться, якщо ви дивитесь, блогери, телеграми, б'юті всякі, воно ж все одно вилазить в Ютубі, подивіться, вони все окольними путями, неокольними, все там продається, ніхто там не пішов, понімаєте? Давайте будемо реалістами. Ми знаємо, в якому світі ми живемо. Тому ваше, звичайно, вам вирішувати. Користуватись цими парфумами, не користуватись, викидати їх, чи щось з ними робити. Це ваше право. Але, якщо бути чесними, тоді, якщо прям цю важку тему піднімати, оцих брендів, люксових, нелюксових і так далі, які, типа, не пішли звідти і, типа, треба від них відмовитися, тоді, друзі, тоді треба вам всі колекції свої взяти і вишвернути на смітник. Бо ніхто насправді оттуда не пішов. Ну, ніхто не пішов. Ну, не повірю я ніколи в житті, що хтось там пішов. Ну, що хтось захоче такий ринок збити тіряти. Ну, не повірю, друзі. Якщо все ж таки ви отримуєте вдар такі аромати, ви берете їх з рук такі аромати, ви берете вінтажні версії, теж з рук чи на якихось облошених ринках, мені здається все ж таки, що якби, якщо вам подобається цей аромат, користуйтесь ним, якщо він у вас вже є, відмовлятись від нього не треба. Якщо у вас якісь сумління, там ще щось вас тривоже, це все вирішується, ви можете стати волонтером, ви можете кожен день донатити. Зараз скільки можливостей для підтримки наших воїнів, захисників, всіх небайдужих людей. Ви можете для успокоєння совісті просто таку місіонерську якусь діяльність проводити, благотворительну. Кожен може, знаєте, навіть помогти добрим словом. Підтримати, навіть репостнути якийсь благодійний пост чи ще щось, розумієте? І цим ви вже зробите велику користь. А те, що ви зараз підете всю колекцію свою, вам тоді треба всю колекцію свою вишвернути, понімаєте? І оцього нікому легше не стане. Ну давайте будемо реалістами. Дуже важкі часи ми живемо, дуже цинічні. І всі бренди, щоб вони не заявляли. Хтось в відкриту не уходить, да? Як оцей бренд. І здається, Ів Роше теж, не знаю, друзі. Я, чесно, не в темах, якби я не успіваю за цими слідити. Я просто знаю, що ніхто нікуди не пішов. І якби, якщо якісь в відкриту не пішли і розсилаються їхнім блогерам там і так далі, це один вопрос. Але ті, що типа заявляють, пішли, ну ніхто там не пішов. Втридорога чи не втридорога. Все продається, все налажано. Ну, коротше, друзі, 21 століття на вулиці, розумієте? Ми з нашою бідою, з нашим горем, з цими стражданнями, які навколо нас, і скільки ми зараз переживаємо, ми сам на сам. Розумієте?
Я нікому нічого не нав'язую, ніякі свої там якісь умозаключення. Я з вами поділилася своєю думкою. Ви можете погоджуватись, не погоджуватись. Але зараз, якщо ви візьмете всю свою колекцію і вишвернете її на смітник, тому що ці бренди кудись там не пішли, або вони сказали, що пішли, ви їх придбали до, ви їх придбали з рук, ви отримали їх в дар, ви взяли їх на блошиних ринках, на вінтажних якихось ринках. Понімаєте? Це якщо б ви на їхньому сайті десь це замовили, якби це друга розмова. А якщо ви це взяли з рук, чи отримали в подарунок, чи взяли вінтаж, якби тут, ну, цькуватися ще по цим поводам друг з другом, ну, нема куди енергію дівати. Краще цю енергію в созидательність направити, я вам сказала куди. Якщо зараз комусь хочеться написати якийсь гнівний комент, чи мені, чи, не дай Боже, Анастасії, я одразу це буду видаляти. Одразу. І якщо хтось буде звинувачувати мене, чи ще якось, якомусь, типа, не патріотизмі, що ви, типа, хтось там патріот, а я, типа, ні, я все це пережила і нікуди не виїжджала, понімаєте? І тут громихало, і зараз я в Києві лишаюсь. І мислі в мене навіть не було, куди стікати, чи ще щось, понімаєте? Ну я ж нікого не обвиняю, що хтось уїхав і, допустим, спасався. І не і родичі мої, і друзі мої, і я ж не звинувачую їх в непатріотизмі. Чи ще щось там, понімаєте? І вони там, будучи в евакуації десь далеко, так само користуються отакими брендами, які тіпа ж не пішли з того ринку. Я ж їх не буду звинувачувати, і ви так само не будете звинувачувати, не патріотизмі чи ще щось. Тому давайте, якщо в когось там оце сильно, я понімаю, зараз наболіло, але якщо ви зараз почнете оці срачі, оцього легше нікому не стане, особливо нашим героям на передовій. Понімаєте? Я вам розказала. Суть – ваше діло погоджуватись, не погоджуватись. Якщо на то пішло, якщо вам так наболіло, тоді викидайте всі свої колекції. Всього Олів'є Креспа викидайте, зараз за ним підуть другі парфумери і так далі. Понімаєте? Ну, тоді викидайте, відмовляйтесь від своїх колекцій. Понімаєте? Тірі Мюглера викидайте, Том Форда викидайте, кого там ще. Ну, всіх, коротше, беріть коробками, йдіть, розкидайте. Бо ніхто ж це не буде купляти, бо це теж, типа, не патріотично. Друзі, коротше, я не хочу цю тему заводити. Я просто хочу попередити. Якщо комусь це неприємно, тоді просто виключіть відео, поставте дизлайк чи ще щось. Ну, якщо ви будете ганьбити мене в коментах якісь там, або Анастасію, не дай Боже, я буду це видаляти, я буду вас блокувати. Понімаєте? І звинувачувати мене, як в мене був Avon Artistic, там в мене було пару попиток, пару жінчин там мене щось питалось обвинити. В чомусь, не знаю в чому. Ну, якісь у них були свої якісь там представлення, вони, не знаючи мене, питались мені щось там, якісь ярлики начепити там. Ну, якби, звісно, їх удалила, заблокувала і все. І все затихло. І я буду так далі робити, якщо вдруг когось там перевозбудить, Тезорі де Орієнте. Друзі, я не хочу нікого образити. Кожен має свою точку зору. Якщо ви хочете висказатися на цю тему, напишіть мені, але без образ. Без обвинувачування мене в якомусь опять непатріотизмі чи ще щось, чи моїх підписників, якщо хтось буде ображати. Я це буду жорстко присікати, блокувати, удаляти. Понімаєте? І все. Якщо вам нема куди діти цю енергію, я вам сказала, куди її можна діти. Зараз мільйон можливостей. Як можна це примінити в пользу і підтримати і наших героїв, і всіх волонтерів, і всіх нужденних людей, і всіх, кому зараз необхідна, вкрай необхідна допомога в такий складний час, який ми переживаємо. А морочиться по цим брендам, вибачте, ну, ця вже тема пройшла, вона вже устаріла. Тому що ніхто насправді оттуда не пішов. Ну, не вірю я. А ті, що типа пішли, друзі, вони вже ждуть, не дождуться, коли вони туди повернуться. Давайте будемо реалістами. Я не економіст, я в цьому не розбираюсь, да. Но я розумію, що всім надо лаве, понімаєте, як кажуть, айнене, штиромале, лаве, лаве всім надо. Ті, хто, типа, пішли, повірте, як вони вже рвуться і хочуть туди повернутися. Я більше, ніж переконана. Коротше, друзі, це безконечний розговор. Анастасія, я дякую тобі за те, що ти поділилася зі мною такою значною колекцією вже вдруге.
своїх ароматів. Ми з тобою вже переписувалися не раз за Тезорі Дорієнте, і мені приємно, що ти теж любиш цю парфумерію, дуже бюджетну. І вже дуже багато років вона на українському ринку, і дуже багато вона якби пользується спросом. Давайте будемо реалістами. Оці всі мильні, банні теми, Тезорі Дорієнте, постірочні, парфумерні, бодімісто і так далі, і вся оця тема класична, да. Друзі, за людські кошти гарні аромати. Ів Роше – дуже красивий аромат. Да, Фабріс Пелігрін, 2019 рік, Plain Soleil. Красивий аромат, новий, абсолютно новий флакон повний. Анастасія мені подарувала. І відкриття для мене British Rose. Eau de Toilette, The Body Shop. Це красота, я дуже люблю це направлення. Друзі, я вам дякую за увагу, я вам дякую за розуміння. Всім, хто додивився до кінця, окремий респект. Давайте шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Давайте не хайпувати на срачах. Як кажуть, знаєте, в Одесі більше діла і менше слов. Не нужно. І не треба ображати людей, яких ви особисто не знаєте, і не знаєте їх історію життя, і те, як вони цю війну проходять, і як вони підтримують там, як вони підтримують наших героїв, і волонтерів, і так далі. Якщо ви не знаєте людину особисто, і не знаєте її історії життєвої, і історії під час війни, закидати якимись ярликами, і штампами, і тапками, і за якихось брендів, там, розумієте, якісь типа не пішли, ну, ви ображаєте цим не цю людину, а ви ображаєте і ганьбите в першу чергу себе. Вибачте, я скажу так, як є. Тому давайте шукати те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. Давайте більше діла, а менше криків і розборок і срачів. Дякую, друзі, за розуміння. Вибачте за такі емоції, але я просто хочу опередити. Вдруг там щось буде в коментах, я буду присікати і удаляти. І звинувачувати в непатріотизмі чи ще щось мене не треба. Я на такі теми не ведусь, вибачте. До побачення всім. Люблю вас, обнімаю, з повагою і вдячністю до кожного з вас. Ваша Юлія Олійник. Дякую за розуміння. Дякую, Анастасія, за такі прекрасні, прекрасні аромати. І бюджетні, головне. Бай, друзі, до нових зустрічей.